Я про УПА знав, ну не все річ ясно, але знав досить. Я чому-то вважав, що вони відносно держави слабонькі. Я мав таку віру, що якщо німаки би виграли, так, що вони нам обов'язково дадуть кусок України. Що я бенкер 16 років, я так між цими моїми колегами ми думали, як би війна не закінчилася, в чию би користь не закінчилася, що Україні, чи то буде Росія, чи то буде Захід, так, що нам якийсь кусок України дадуть. А тим часом оказалось, що нам не дали ніц. Ще зробили ворога.